В аеропорту Хенеда, який розташований у Токіо, сталася трагедія, коли пасажирський літак авіакомпанії Japan Airlines зіткнувся з повітряним судном берегової охорони під час посадки. Загинули члени екіпажу берегової охорони. Після зіткнення пасажирський літак загорівся. Інформацію про це повідомили відомий суспільний мовник NHK, який посилається на відео розміщена в мережі, а також авіакомпанію, Міністерство землі та транспорту Японії та берегову охорону. Згідно з даними Міністерства землі та транспорту Японії, літак, можливо, зіткнувся з літаком берегової охорони, що стало причиною пожежі. Берегова охорона підтвердила факт зіткнення свого літака з пасажирським літаком. Усіх пасажирів і 12 членів екіпажу евакуювали, наголошує авіакомпанія Japan Airlines. На борту літака перебувало 367 пасажирів.